Дайте, куда мы летим? Куда? В Мексику, правильно, Дайте. Так, мы уже в аэропорту. Мама, майсками. Да. Айскрім хочеш? Айскрім вже будемо їсти, коли прилетим, доця. Буду я це викину. Так, ми вже пройшли, здали багаж. У нас залишилась тільки колясочка, їжа, та що в самоліті. Бо не знаємо, чи будемо кормити. Сумка одна, друга і третя. Так що, зараз ще візьмемо каву і будемо летіти в Мексику. Кави? Ага. То дорого. Ще не що все розумію, Дусик. Все дивиться. Ти все розумієш? Що ти там? Нічого, що у вас віде з окна. Алекс, Алекс, скажи привет. Так, заселились ми вже в готель. Це наш номер. Класний, Доця? Так. Номер. Ми очікували, що для дітей буде окрема кімната, але нема тут окремих кімнат. Діма вже розложилось це ліжечко. Ми його розстелимо. Хто та Доця буде? Да? Доця. Тут такий столик, стільчик. Зараз я відійду в угол. І ось це кімната повністю. Це навіть не кінг, це дві двохспальних кроваті стоять рядом. Тут ось це ліжко. Тут з цієї сторони телевізор, тумбочка. І це цей столик, а там далі ванна, туалет, але хочу показати спочатку. Мама! Класно, Дась? Це наш балкончик. Так, тут стільчики, столик. Вигляд на басейн. І ось там океан. Але парить класно, дуже класно. В номерах досить прохладно, кондиціонери класно працюють. Мама! Так, зараз покажу душову, ванну кімнату. Тут нема світла, да, у нас? Є. Ключі. Тут саме головне, що для Діми, є бар. Ха-ха-ха. І він безплатний. Ти можеш... раз в два дні поновляється. Да. Що тут у нас є? Віскі, водка, пиво, ром і ще якась горілка. О, диви, навіть... Пиво? Да, пиво, пепсі, мінералка. Ще якась содова, ще мінералка, ще мінералка. Да, тут прибори на коктейлі. А, сюди льоди можна набрати. Да. Тут умивальник, тут душева, погано трохи, що нема ванни. Ну, ну чого, якось справимося. Душева. Але чисто, досить чисто, правда? Туалет окремо, що, кстати, хорошо. Хто йде в душ, собі може піти в туалет окремо. Класно, да? Будемо митися? А тут є навіть сейф і великий такий шкаф. Так, шкаф. Досить велика така. Вот. Так, що такий у нас номер? Ну, непоганий, напевно, нема з чим порівняти. Так, і тут карта готелю. Так, будемо йти далі. Ми знайомимося з тихим океаном. Так. Тихий океан.
Какая классная штучка. Молодец! Молодец, доча! А ты корабль классный. Счастье для детей. И самое главное, что нема додатковой оплаты. Все входит в ціну. Там навіть для самых маленьких є грибочок. І рибка. І кораблик. Пиратский.